47 днів триває реконструкція трубопроводу на проспекті Героїв 9. Тут виносять транзитну трубу з підвалу будинку. А це значить, що тепер в разі прориву багатоповерхівку не буде затоплювати. Технологія горизонтально направленого буріння дозволяє прокласти нові труби, не пошкоджуючи інфраструктуру подвір'я. Бачила, що вже зробили для безпеки мешканців наша Анастасія Вільхова. Такий вигляд має будинок на проспекті Героїв 9. У його підвалах проходять транзитні водопровідні труби. Така конструкція небезпечна, кажуть комунальники. Передусім через те, що в разі підтоплення весь будинок опиниться в аварійному стані. Уже встановлюють пластикові труби, тобто прориву аварійних ситуацій вже в цих домах не буде. Тобто, якщо десь і буде відбуватися, то буде вже там по одному, по два під'їзди відключатися, рішатися і так. Масштабні роботи тривають майже 3 місяці, та мешканці суттєвих незручностей не відчувають. Клумби на місці, більшість асфальту теж. Це через горизонтальне буріння. За таким принципом прокладають і метро. Було повністю виріз даного водопроводу. В дальнішому цей водопровод було впускали тут трубу під самим асфальтним полотном і робили врізку в деяких частинах колодців. Тобто тут стоять приблизно 16 колодців. І в кожен колодець була зроблена врізка для того, щоб в дальнішому було поставлено підключення даного водопроводу к остальним трубопроводам нашого міста. Дивимось в колодязь. Дійсно, всі труби там оновлені. Тепер спускаємось в підвал будинку. Ось ця обща магістральна труба була ось ця. А тепер у нас в зв'язку з тим, що ось такого діаметру труба винесена на вулицю, по вулиці, яка йде по двору, з неї в кожних 2 під'їзди по одному воду. І тут йде розподілення тепер. Сама труба тепер на вулиці буде, тут остання перерізка, а це на кожній 2 під'їзди. Пластикові труби довготривалі, каже підрядник. Коли водопровід перепідключать, металевий водовід частково перестануть використовувати. А ті комунікації, що зовсім в аварійному стані, вже відрізали від транзитної мережі. У нас залишилось одне центральне перепідключення, одна внутрідворова перерізка. В принципе, все шло по плану. Единственный момент – это стесненность подвальных помещений. То есть подвалов как таковых нету, пришлось готовить технологические приемки, технологические отверстия, если вы видели в доме, то есть заводили трубу. Роботи практично виконані на 98%. Останні штрихи і роботи завершать. Комунальники кажуть, через перепідключення мереж під'їзди все ж таки будуть відключати від водопостачання. Та не більш, ніж на добу. Про це мешканців попередять заздалегідь. Анастасія Вільхова, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий».